Щорічна регата з вітрильного спорту відбула сьогодні у столиці. Команди кількох десятків кораблів змагалися у швидкості та вправності. Кому вітер був попутним, бачила наша кореспондентка Галина Якушко. Головна набережна столиці. Поряд із поштовою площею два десятки вітрильників прив'язані до причалу. Чекають свого часу. Сьогодні в цій акваторії змагання з вітрильного спорту. Нам всім бажають попутного вітру. Хоча на сьогоднішній день ми ходимо проти вітру. Як правильно розвертати вітрила? По вітру. Але є такий прислів, що самоліт злітає проти вітру. Так само і яхта, так само і людина. Денис розгортає вітрила, рівняє кіль. Він відповідає за передню частину яхти, за бак. Сьогодні з командою він готується перемагати. Рульовий, баковий, пітмен. Є різні вимоги до людей, різні должності. Мавик хто? Баковий. На даний момент баковий. І що ви будете робити? Відповідати за переднє вітрила, відповідати за постановку спінакера на попутному курсі. Одразу поряд із командою Дениса, ветеран вітрильного спорту, колишній викладач, щоб привернути до себе удачу, вдів вишиванку. Свято. На свято треба вдіватися. Георгій нашій знімальній групі показує свою яхту. Каже, вона у нього не модернова, зате фортова. Стернуємо ми за допомогою цього стерна. Значить, оце палуба, відповідно, це кокпіт. Це місце, де ми працюємо. Тому що з вітрилами треба працювати весь час. Це не моторний човен, який включив, і ти більше нічого не думаєш. Судна мають подолати 3-кілометрову дистанцію, обійти буйок і повернутися. Змагаються на швидкість і спритність. Переможе той, хто вміліше скористається вітром. Серед учасників немає професійних спортсменів. Переважно це любителі вітрильного спорту. Тут і бізнесмени, і музиканти. Кораблі різногабаритні і здебільшого прогулянкові. Проте це не заважає учасникам йти проти течії. Складність перегонів полягає в тому, що вітру небагато. А течія дуже сильна. І, власне, посилення течії – це через те, що зараз субота і на дамбі спускають воду. І тому, а коли мало вітру і зустрічна велика течія, то як там виходить весь всю свою енергію треба витрачати на те, щоб подолати течію. В учасників буде по 3 старти, переможці отримають кубок. Галина Якушко, Вадим Свиридонов, подробиці телеканал «Інтер».